Здравствуйте, уважаемые друзья. Очередная встреча с москальцом Сергеем Ивановичем. Да. Что же произошло у нас за это время? В рубашке за 30 долларов. В рубашке за 30 долларов? Вы сам же один дёдл. Не понял я сначала. Да. Ты решил дом моду строить? Да. Значить, ну що я перше про поїздну ситуацію. Поїздов валом, угу. Як говориться. А їздить не на чому. А їздить нема на чому. Кстати, сипимся. Вчора на тому сайті звісном, який стратегії займається. Я його дивився, ну щось вони... Там написали як-то дуже хитро, що вирішили думати о тому, щоб як би нам розвести, купити або збирати їх здесь, ті електровози перемінного току. Ну, їх треба двосистемні, по-перше, робити ці електровози змінного постійного струму, якщо хочуть вони кудись їздити і комфортні. Ну, мало того, вони хочуть їх тут збирати. Ну, хай збирають, ну, їх же повинні ще умови, як вони коробку соберуть і кабіну зроблять, як для скотини. По-перше, треба робити, щоб так, як для водія-дальнобійника, він в кабіні комфортно сидить. Як би той автомобіль його не підпригував, а кабіна стоїть на амортизаторах, на підвізки, і плавненько він... Немає ніякої усталості. Ну, раз западні будуть електровози, не так присматриваються, ну, значить буде хорошо сидіти. Можливо, так. Да. Я цей сайт теж переглядав учора-позавчора, ну, зараз я вже ніякої конкретики там не бачу, там Омельян свої закиди давав, що ми будемо те робити, ми будемо пасажирські вагони, значить, робити, щоб умови. Та вибачте, хлопці, якщо нам треба сьогодні купити 50 вагонів, ви купляєте тільки 3 на Крюковському вагонобудівному заводі. Ні, 50 вони покупають. Ну, 50, а треба 500, наприклад, так? Да? Ну, так. Да. Ми не договорили на прошлий раз про той же Кременчуг, чи той Кременчуг, ну, на московський напрямок, вибачте, кроме того, що ми говорили. Ні, сказали, що Полтава украла у нас прицепку. Та украла, ну, зараз вагони, Росія не пускає вагони на свою територію. От, із-за того, що вони ржаві. Та тому, що вони діряві, ржаві, куди їх їздити, не можна там. Експлуатували такі вагони. Їх, вони далеко відірвались від нас, як дикий кабан від скорого поїзда. От машиніст наш їздить, член правкома, їздив в Туапсе із Москви, казав, що їду. Омельян тільки розказує, як буде комфорт. А тут чоловік розказує, що каже, постільне бельо заправлено у вагону. Тапочки лежать для того, щоб ходив одноразові вагоні. Мило там лежить. Зубна паста, все в комплекті входить для цього. Навіть якась шоколадка і ще й дають і поїсти дають. Да. І все, і вартість білета дешевше, ніж в нас в Україні. То я не пойму тоді, хто правду каже, а хто бреше. Може, бреше твій член правкома? Та ні, я не думаю. Він брехати не буде, то він брехати не буде. Ну, ми повернемося до цих же самих локомотивів. Да. Ну, ви розумієте, що вони одноразового використання з'їздив і хана. З'їздив, ось один чуть не згорів, 191 машина, молодці хлопці, локомотивна бригада, потушили... 091? 191. Ну, 191 десь года 2 чи 3 з КР прийшла. Ну, її тяговий двигун загорівся, хлопці загасили. А то б ще б мінус одна машина в парку була. Нормально, там і хороший старший машиніст і відноситься, вхожує за цією. Ми їх, практично вони в нас всі закріплені машини по Кременчугу. Ми їх не пускаємо, щоб їздили, як оце чиновники бачать, що парку вже нема. Давай закрутимо всі електровози, хай їдуть чорт за кодо. Це буде їм хана, я сказав. Безхозні, колгоспні машини. Я пам'ятаю 90-ті роки, 80-ті, 90-ті, коли їздили на чому попало і куди попало ми. Приїде дровиняка, сів, поїхав, бросив, поїхала друга на завтра, післязавтра третя, ніхто безхози, ніхто не вхажує. Зайнятися треба вже нашій владі рухомим складом і конкретно. Ну, вроді ви розказуєте, що вони от із всіх сіл думають. Вона не буде займатися цим, наша влада. Хапають, крадуть, тянуть. Мабуть, і Петру Олексійовичу пора подумати, президентські вибори за горою. Я теж балотуватися в президенти буду, так що... Мільйончик тільки десь на шкребе, може там скинуться з миру по нитки, голому рубашка. Ну, конкуренцію Петру Олексійовичу теж будемо встроювати цьому. Якщо так ви, хлопці, свою каденцію будете закінчувати, то за вас ніякий дурак голосувати не буде, це я вам скажу. УЗЕ розікрали, розворували. Кадрова політика ніяка. На керівні посади ставляться зальотні мажори. Які в голові нема нічого, вітер гуля. Але вони гроші заплатили,
випадки були вже, хабарі, які дають на яку посаду. Там всі куплені посади. Вони з нашого загального напрацьованого продукту, що ми всі залізничники працюємо, отримують величезні зарплати, нічого не дають, реформа ноль. Зараз будуть підводити якусь там підсумки, наскільки скільки ж оптимізація, скільки вивільнення, чого. Ну, вивільняється в основному. Ось в нас звільнилася молоді хлопці, локомотивна бригада. Звільнилася вчора чи коли. В Полтаві дві молодих дві бригади, чотири чоловіки звільнилися теж. Поїхали на заробітки в Польщі. Хто буде водити поїзда? Вони що, самі будуть ходити? Чи ваші чиновники і ТРЛ ходити будуть? Звільнять, я скажу, нікого не треба. Треба комусь ремонтувати сидіння на локомотиві. Комусь їх красити локомотиви треба. Комусь їх ремонтувати. У нас є слюсарі електрики, які працюють, є чоловік 64 роки, уже, мабуть, два чи скільки таких, і інші є такі робочі спеціальності. Їх, звичайно, будуть нагинати, що відзвільняйся, ремонтувати. Він спеціаліст, його тут є. А не оті, що сидять, бумаги носять, його тут немає, а в тому місці, що сидить, у його тільки моє що-то є. Що ви робите, а там сидите в залізниці? Господин Омельян, перший ваш протокол, який підписували ви 30 травня, він виконаний мінімум на процентів 15-20. Далі все застряло, ніхто нічого не робить. За свої слова потрібно відповідати. Кравцов – це взагалі стекляними очима людина, яка не розуміє, чим він керує і як керує. Ну, що він отримує за це діло? Він зробили собі зарплату, вони це прекрасно розуміють. Кадри, які вони назначають на керівні посади – це глухий номер. Що я говорю, відповідаю, не відповідаю. Колись у нас був начальник залізниці Південної, він нині депутат, Остапчук Віктор Миколайович. Я знаю, що він пройшов Південну залізницю пішком. Коли була електрифікація, це десь 90-ті роки починалося, Крючков Олег Митрофанович був начальником дороги, він був главним інженером у його, та був спочатку начальником локомотивної служби, потім главним інженером, то він пройшов від Яготина до Полтави, до Харкова пішком і дивився, а це як... Тобто він зна ситуацію, він відповідав за свої слова. Коли він щось обіцяв, він казав, це я можу, це я не можу зробити. І коли він сказав «да», він розбивався, але він це робив. За це таку людину потрібно поважати. Але за що вас, хлопчики, поважати? Коли депо стояло по вашій же вині, по несправності локомотивів, коли місячник з безпеки, з охорони праці був, і депо стояло, і за той, да не тільки Кривий Ріг, Львів стояло, да ви навіть задницю не підірвали. І не приїхали. Не приїхали поговорити з людьми, вирішити щось намітити і якось працювати. Ви хотіли провчити. Провчити мене, як лідера профспілки. Провчити колектив. Мене вчили колективом. Ну що ви довчили? Ви що закривати собрали з депо? А хто зараз робити буде? Знаменка по кадрах здохла. Полтава здиха по кадрах. Взагалі Одеська залізниця раком уся стоїть. Львівська теж там нічого немає. І що ви робите? Ви хоч що-то зробили? Та у вас же розуму нема, що то робити, бо ви не професіонали. Надо ставити професіоналами. Петро Олексійович, одумайтеся, поки ваша каденція ще не закінчилася, змініть всю кадрову політику у залізниці. Поставте професіоналу, поставте тих людей, які працювали з Георгієм Кірпою. Який би в їх вік не був, хай вони виправлять цю ситуацію. А потім воно якось піде потихеньку. А ви ж нічого не робите. Ваша задача, я бачу, як і прем'єр-міністра, який керує, не Кравцов, не Омельян керує «Укрзалізниця», а керує прем'єр-міністра. І там задача в тому, щоб якби побистріше прихватизувати цю залізницю до себе, розвалити і розламати. Так що давайте щось робити. Якщо ви хочете ще щось показати, а часу вже обмаль у вас.